Масове обсипання фарбами, водяні війни, ігрові конкурси, пляжний волейбол, воркаут, розважальна програма для дітей і багато-багато веселої музики і гарного настрою. Так розпочався перший день фестивалю «Мистецтво на руїнах 2017», який уже втретє проходить у нашому місті. Холі ж, беззаперечно, стало одним з найяскравіших миттєвостей фестивалю. Свято кольорів подарувало масу гарних емоцій, за що його учасники дякували організаторам. Дякую за таке чудове свято. Воно мені запам'яталося і дуже багато ярких емоцій. Дуже було емоційно, багато вражень, кольорів. Ми дякуємо організаторам, що так відбувається. Почаще такі свята проводили, дуже весело. Я в Славуті другий раз, мені дуже сподобалося, дійсно дуже весело, емоційно, вражень, просто море, всі кольорові. Фотографам дякую, відеоператорам дякую, дуже класно, все сподобалося, супер. Свято Холі відзначається в Індії весною, однак славучани вкотре проводжають ним літо. Така собі інтерпретація по-українськи, пояснює Віталій Поліщук, який побував свого часу на справжньому Холі, індуїзькому фестивалі весни, і привіз його до Славути. І, звісно, має з чим порівняти свої враження. Надзвичайно радий Віталій також з того, що свято прижилося у місті. Це національне свято, це щось на зразок Нового року, тобто це свято, яке святкують абсолютно всі, фарба скрізь, вона роздається фактично там безкоштовно, її просто там тоннами, кілограмами, вона повсюди, вона всі автівки, тобто всі люди, магазини, тобто абсолютно все в фарбі, в них вихідні дні, вони святкують, лунає музика, вони танцюють. Ну, загалом це свято приходу весни. Зараз стало модно, дуже багато відбувається подібних свят в Холі по всій Україні. Але зазвичай все відбувається платно, тобто фарбу продають, тобто це комерційні проекти. От, ми ж все-таки за те, що це має бути для дітей, це має бути безкоштовно. Так що ми щиро вдячні якби нашим підприємствам, які радо йдуть на зустріч, допомагають, спонсорують подібні дійства. Окрім позитивних емоцій, присутні отримали також багато дуже кольорових фото, за що окремо дякували фотографам. Після фотосесії всі бажаючі, таких до слова залишилось дещо менше – на майданчику взяли участь у водяних війнах. Свою зброю, пластикові пляшки, заправляли водою з річки Утка і до схочу обливалися нею. Потім всю енергію спрямували на рухливі ігрові конкурси з м'ячем, а дехто поринув у дитинство і навпаки віддав перевагу тихому заняттю – будував фігури з піску. Також учасники фестивалю із задоволенням спостерігали за любителями воркауту, а ще мали змогу пограти у пляжний волейбол.